країно! Мене звати Ангеліна Теренікова. Мені 13 років і я із Вишгорода. Я звичайна дівчинка, яка звикла та вміє боротися заради своєї мети. Для мене Євробачення – це казка та велика мрія. Я дуже вдячна Джамалі, яка надихнула мене своєю перемогою на цьому конкурсі. Я теж хочу використати свій шанс на Junior Eurovision 2019. Я хочу, щоб Європа почула справжню сучасну українську музику, що створюють діти. Моя пісня про те, що всі люди різні, але вони прагнуть одного – бути щасливими. Для мене перемога – це перш за все перемога України.